Вітаємо вас, шановні телеглядачі телеканалу М-Студіо. В ефірі телепередача «Духовне джерело». Черговий випуск цієї духовно-просвітницької передачі проведу я, журналістка Ольга Палош. А поговоримо ми на актуальну тему сьогодення – люди з вадами слуху в церкві. Здавалося б, ця тема може залишити осторонь багато кого з нас. Дякуючи Богу, ми володіємо даром слуху і мовлення. Відтак, безперешкодно беремо участь в богослужіннях, церковних таїнствах, насолоджуємось виконанням церковних піснеспівів хоровими колективами і спілкуємось один з одним на різні духовні теми. У людей же з проблемами слуху, так само, як і в нас, існують різні потреби участі в богослужбовому літургійному житті церкви. Для них це як подих чистого повітря і можливість пізнавати духовні цінності життя. Сьогодні до нашої студії ми запросили клірика Мукачівської єпархії диякона Тарасія Шелельо, який ще з часів свого навчання в духовній семінарії опановував спеціалізацію сурдоперекладача жестової мови. Радо вітаю вас, отче, в нашій студії. Доброго дня, Ольга. Доброго дня вам, дорогі наші телеглядачі. За, на жаль, невтішною статистикою, на сьогодні в Україні є близько 40 тисяч людей з проблемами слуху. Закарпатська ж обласна організація УТОГ нараховує понад 2 тисячі людей з вадами слуху і мовлення, які об'єднані у 8 територіальних організацій, які розташовані за місцем проживання. На жаль, глухі люди у всьому світі протягом багатьох віків жили, а подеколи й тепер перебувають в ізоляції від суспільства. У той же час вчені не перестають стверджувати. Розвиток людини, яка не чує, залежить не стільки від ступеня порушення слуху, скільки від роду занять, умов праці та, головне, оточення. Що ж, отець Тарасій, розпочнемо нашу сьогоднішню розмову. Беззаперечно, люди із порушенням слуху, так само, як і здорові особи, мають свої духовні потреби. Знаємо, що ви ще з часу свого навчання в Київській духовній школі звернули увагу особливо на цю категорію людей з обмеженими можливостями. Що, власне, вас до цього спонукало? Навчаючись в духовній школі в Києві я вивчав основи жестової мови. У нас був спеціальний предмет, і ми вивчали, як кажуть, ази мови жестів. Тобто це був і дактиль, це і молитви богослужбові. І навчаючись, проходячи, можна сказати, таку і практику, і теорію, ми вивчали мову жестів. Але один прекрасний момент, мій викладач Анна Андріївна Блощинська запропонувала нам всьому класу, щоб ми пішли в Іонінський монастир, щоб дійсно побувати на літургії, яка літургія проводилась з мовою жестів. На мене це справило дуже дійсно велике таке враження. От ми стояли, нічого не розуміли. Стоять люди, які дивляться тільки на сурдоперекладача, який перекладає мовою жестів. І дивлячись, я не міг зрозуміти, ці люди дійсно утішають себе або пізнають, приймають якусь таку духовну насолоду. І коли вже літургія підійшла до того моменту, що прозвучала молитва «Отче наш», яку я вже в той час знав, звичайно, що я вже осознав те, що там відбувалося. І це справило на мене таке враження, що я захотів дійсно займатися людьми з вадами слуху. Це просто вразило мене настільки, що я зрозумів, що от цим я повинен займатися у своєму житті. Тому що як священник – це є місіонер, який повинен не лише займатися людьми простими, які спілкуються мовою слів, а також, як мені Господь відкрив цей дар,
тоді я маю повинен займатися і глухими людьми. Жити у беззвучному світі не так то й просто. Не завжди є можливість пристосуватися до оточуючого світу. Дуже цікаво було б дізнатися, як ви знаходили підхід до людей з вадами слуху. Адже відомо, що люди з глухотою є ранимими, емоційними, але в той же час і чуйними, привітними і товариськими. Мабуть, треба було мати якусь таку родзинку, аби віднайти до них психологічно. Контакт. Знаєте, скажу вам, Оля, ви також були свідками однієї з таких літургій. Пам'ятаєте, коли ми були в Києві, я запросив вас на таку літургію, ми проводили її в Іонінському монастирі. І пам'ятаєте, коли ми прийшли туди, одразу, як глухі прийняли вас. Вони, так не можна, звичайно, говорити, але трошки так сторожо до вас підійшли, до мене вже як до їхнього друга, тому що от дійсно в нечуючих людей є таке поняття, як чужий і свій. Вони, ну це таке, я кажу, що ну, так не можна говорити, але оце відчувається. Відчувається і коли, бачите, ми підійшли, вони так зразу, а хто ви, що ви? І ми, вже починаючи літургію, почали переводити, і вже потім вони до вас звикли, вже після літургії ми там вийшли, почали спілкувати, звичайно. І дійсно було вже видно, що ви якби були із своїх. І підхід до них звичайний. От я спілкуюся з ними як з простими людьми, як з вами спілкуюся, як з іншими. Тільки на мові жестів. І скажу вам, навіть коли я, до прикладу, і не знаю яких жестів, тому що я не є професійним сурдоперекладачем, і навіть коли я лише почав з ними спілкуватись, вони вже мене прийняли як свого, і якщо я навіть не знав якийсь жест, вони мені показували, що от дивись, це не так, от так правильно, і я в них навіть навчався, вони мене ісправляли. І мені було це дійсно приємно, що вони показують мені, як правильно показувати ці жести і спілкуватись з ними. Оце мені було дуже приємно. Ось ви якраз згадали за ту поїздку до Іонинського монастиря, яка на мене справді вразила мене тим, наскільки люди з вадами слуху легко себе відчувають в храмі. Вони долучаються справді до таїнств і до богослужіння. Хоч дуже шкода, що наразі на Закарпатті ситуація далеко не така. Я думаю, що ви в цьому є свідок і можете розкрити більш цю проблематику, що наші люди поки що є закритими і, мабуть, в цьому є вина і здорових людей. Чи не так? Звичайно, звичайно. В більшості, чому так відбувається? Тому що не проводяться літургії, не проводяться взагалі богослужбові якісь моменти, на мою жестю, для глухих. До прикладу, вони приходять до храму, от як взагалі в мене почалось спілкування з глухими людьми Закарпаття. Одного разу я був в себе в храмі в селі Ільниця Іршавського району, будучи ще семінаристом. І після проповіді я вийшов на вулицю, побачив, як спілкуються троє глухих. І підійшовши до них, от зразу ми почали своє спілкування. Вони мені ну, так розповіли, що вони стоять в храмі, там моляться, як їх навчила там мама або ще хтось. І до закінчення літургії, і всі вже разом з людьми виходять. Але якби такого духовної такої втіхи вони по великому рахунку не отримують. Чому? Тому що вони не розуміють, що дійсно відбувається в храмі. Що робить священник, для чого це каждєння, а це все потрібно пояснювати. І тому потрібно більше проводити таких богослужінь. До прикладу, зараз на території України є 13 спільнот нечуючих людей, які конкретно
кожна спільнота прикріплена територіально до якогось храму. І в них періодично бувають богослужіння на жестовій мові. І, звичайно, вони спілкуються, не чувствують якогось такого, знаєте, дискомфорту, тому що всі люди спілкуються з ними також. Да, можливо, і не знають там вони жестові мови, але все ж таки, не знаючи мови, вони якось підходять до них, стараються якось знайти цей підхід. Якби в нас дійсно була така спільнота. А чи реально це? Звичайно, що це можна зробити все. Потрібно просто мати бажання. Потрібно з глухими займатися, прикріпити, звичайно, якусь спільноту до храму. Звичайно, що це на базі храму має бути спільнота чуючих людей, а паралельно вже зробити спільноту нечуючих. І тоді, якщо буде такий приход, звичайно, буде тоді і існувати і сама спільнота. Ви про таке мрієте? Звичайно, це моя мрія, я б хотів би таким займатися. Для глухих людей жести і міміка – повноцінна мова, але тільки у спілкуванні між собою. Аби почути оточення, їм потрібна допомога сурдоперекладачів. Якими якостями і знаннями мають вони володіти? І ось ви вже з досвіду можете сказати, що потрібно, аби оволодіти саме богослужбовою жестовою мовою. Дивіться, яка зараз ситуація. От ви сказали, що УТОГ займається нечуючими людьми. Звичайно, в УТОЗі навчають сурдоперекладачів, тобто проводяться курси, але там зазвичай вивчають тільки мову спілкування. Церковні жести там не вивчають. Взагалі, що таке церковні жести? Це жести, які були побудовані з побутових жестів. І тому, щоб сурдоперекладач був дійсно міг проводити богослужіння на мові жестів, йому потрібно мінімум це бути жити духовним життям, бути прихожанином церкви, щоб читати Євангеліє, щоб літургія могла бути повноцінно перекладена, тому що якщо переводити тільки елементами, нічого не буде. До прикладу, я поясню вам, чому це. Простий перекладач, навіть самий такий серйозний, який, до прикладу, перекладає на телебаченні, він не зможе перекласти повноцінно літургію. Чому? Тому що він не знає церковних жестів. До прикладу, якщо перекласти там самий простий елементарний жест, Богородиця там, до прикладу, так, то Богородиця – це Бог і Різдво. Але це Бог народився, означає жест. Щоб показати жест Богородицю, потрібно інтерпретувати текст, показати Божа мати чистая. Це буде Богородиця. Або, до прикладу, візьмемо якийсь інший богослужбовий текст. Ми знаємо всі на літургії – «Твоя от твоїх тобі приносяще». От як перекласти взагалі, якщо перекласти це на якусь іншу мову, наприклад, українською? Навіть проста людина не зрозуміє, а не те, що люди з вадами слуху. Ми інтерпретуємо текст і показуємо, що тобі церква приносить святия дари, сія раді оставлення всіх гріхов. І таких прикладів безліч. Та сама херовімська пісня. Її взагалі зрозуміти дуже важко. Там іже херовими тайно образуючи, іже отворящі Троїцю Пресвятую пісню співаючи. От як це взагалі зрозуміти людині простій? Ми переводимо так. Ми таїнственно ізображаємо херовімов і животворящі Троїці Пресвятую пісню воспіваємо. Всякоє нині житейської попечення отложимо. Тобто інтерпретуємо текст і тоді вже, щоб нечуючі люди зрозуміли, про що йде мова. Безсумнівно, глухота не є бар'єром для порозуміння, але в той же час, мабуть, є якісь відмінності у різних країнах.
щодо богослужбової мови, чи не так? Звичайно, знаєте, зараз актуально говорити про суржик в Закарпатті. От щось до цього можна прирівняти. До прикладу, якщо говорити про перевод літургії богослужбових текстів взагалі, то от я одразу столкнувся з такими проблемами, як люди розуміють один жест по одному, інший по іншому. До прикладу, я візьмемо самий простий елемент, до прикладу, мала ектінія. В Києві переводять так: «Паки і паки, міром Господу помолимся». Цей жест «паки і паки» означає «ще і ще». На Закарпатті люди цього жесту взагалі не розуміють. Вони переводять так: «паки і паки, ще і ще». Тобто вони розуміють цей жест по-іншому. І так в кожному регіоні, в кожній області по-інакшому. Але якщо взяти, до прикладу, слов'ян взагалі, до прикладу, там Білорусія, Росія, Україна, якщо звести цих глухих, вони всі, поспілкуючись, зрозуміють один одного. Чому? Тому що кожне слово, яке вони вимовляють, скажімо так, міміка слів одинакова. До прикладу, вони говорять слово «собака». Да? І в Білорусі зрозуміють, що таке по губах собака. Але якщо, до прикладу, взяти країни Європи, вони це, звичайно, не зрозуміють. Тому що в них собака вже звучить по-інакшому, там «док». І артикуляція слів вже інша. І за цього вони тільки не зрозуміють. Ну, але, звичайно, якщо там залишити їх там на якусь кількість днів, на якийсь певний період, звичайно, що вони зможуть зрозуміти один одного. Це, знаєте, як залишити жителя Закарпаття десь в Європі, там в Словакії або ще десь. Він зможе навчитись і своєї мови, діалекту, і вивчити інші. Тому це не є бар'єром для спілкування глухих людей. Мабуть, ця сфера потребує постійного вдосконалення. Знаємо, що ви неодноразово були учасником різних форумів, фестивалів для нечуючих осіб, зокрема і молоді, які відбувалися і в Києві, і навіть в Білорусі. Мабуть, ті знання, які ви там черпали, дуже допомагають вам у теперішній діяльності. Звичайно, знаєте, було з кого брати приклад, тому що, як ви вже сказали, ми відкрили нову общину, спільноту в Білорусі, в місті Гомелі. І коли ми туди поїхали, дійсно нас зустрічали, як, знаєте, як в своїх. І я поїхав туди з духовником Київської общини глухих, в якого дуже багато можна було чого повчитися. Також фестивалі, форуми, звичайно, безпосередньо я брав участь в цих фестивалях, форумах, і той досвід, який можна було отримати, це і зовнішня, і внутрішня робота, він відклався, як кажуть. І кожен момент, який, в якому я був учасником, він мені, ну, запам'ятався. Не просто так, тому що з кожного форуму або фестивалю я брав щось для себе, для того, щоб можна було далі працювати з нечуючими людьми. Довгий період ви також були учасником, волонтером, викладачем недільної школи «Чути серцем» при галереї «Соборна». Так, так, що Кафедрального собору галереї «Соборна». Так, ви там займалися з діточками. Мабуть, це взагалі для вас було чимось дивовижним. Ну, взагалі, коли я почав займатися з дітками, це для мене, знаєте, от таке було, як коли перший раз людина починає займатися з дітками, яких є взагалі проблеми. Це і аутизм, і інші хвороби. І з цими дітками дуже важко займатися, ну, сразу скажу. Але я проводив
для них читання Євангелії. І це якраз допомагало мені, щоб можна було свою техніку жестів зробити її кращою. Тому що поступово, коли переводиш Євангеліє, зрозуміло, що церковні жести, вони тобі якби усвоюються і краще запам'ятовуються. Тому що вчити – це одне, а щось на практиці – це взагалі інше. Тому ми кожен тиждень проводили таке, як переклад Євангелії, воскресних Євангелій, читали Євангеліє і перекладали його на жестову мову. Також, звичайно, не лише Євангеліями ми займалися, проводили також всякі дитячі конкурси, ігри і вчили з дітками жести. Ну, тобто, цей вклад, який був покладений в недільній школі «Чути серцем», він дійсно відклався. І, до речі, хотів сказати, що недільна школа, яка називається «Чути серцем», не даремно, тому що ці люди, вони дійсно чують серцем. Це єдина школа в Україні, де дійсно проводяться такі курси сурдового перекладу, де людина зможе вивчити термінологію жестів, щоб вивчити, ну, щоб перекладувати текст Святого Письма, інтерпретувати його, і щоб можна було дійсно перекладати Божественну літургію. Ну, і не тільки, звичайно, молебне. Я хотів би в подальшому взагалі не тільки літургію перекладувати, там, молебне або ще щось. Люди з такими вадами, вони потребують взагалі всіх, як у нас в церкві, називається треп. Тобто, якщо, до прикладу, я знаю таких людей, які вінчались, і таїнство вінчання проводив духовник Київської общини глухих на мові жестів. Це дуже цікаво, там хрестини або ще якісь треби. Це було дуже цікаво поглянути збоку. Так, ну я, звичайно, не був очевидцем, свідком, але я знаю тих людей особисто. І знаєте, ці люди, до прикладу, якщо їм знайти важку роботу або ще щось, їм допомагають сурдоперекладачі. І що також дуже цікаво, ці люди не залишаються осторонь, там останні в роботі. До прикладу, я знаю одну людину з Києва, який зробив проєкт одного з київських метро, тобто він був інструктором. Проєктантом, мабуть. Проєктантом, так. Тобто, бачимо, що вони дійсно потрібні, такі люди, в обществі, і потрібно їх долучати до роботи, тому що їх, от бачите, таких людей можна побачити не лише там на вулиці, в супермаркеті, десь в громадському транспорті. Треба, щоб таких людей бачили і в церкві, щоб для них проводилося богослужіння. Насправді, багато відомих людей мали вади і зі слухом, але це аж ніяк їм не завадило бути успішними в тій чи іншій сфері. Отець Тарасій, хоч перш ніж поставлю вам запитання щодо участі людей з порушенням слуху в таїнствах церкви, ви згадали ось за діточок. Нещодавно ви були вихователем табору, який діяв в Мукачівській православній єпархії Камо-Грядеші. Ви там долучали діточок, вірніше, показували їм жестову мову, ви навчали їх молитвам. Ось, чи є сенс взагалі це робити для людей і дітей, які чують? Звичайно, звичайно, це як потрібно. Потрібно робити. Для них це було взагалі щось із чимось. Коли я почав, ну, все почалось з того, що я почав їм взагалі розповідати про таких людей. Кажу, що таким людям потрібна допомога. А чи ви самі хотіли б допомогти таким людям? І всі як один сказали так.
І кажу, давайте зараз... виховання ще діточок до допомоги. Кажу, давайте зараз ми вивчимо молитву «Отче наш», і я буду робити таку літургію сурдоперекладом. Я запрошу вас, і ви перекладете на них, на ній молитву «Отче наш». Вони, звичайно, захотіли, мали таке бажання. Ми почали вчити, і дійсно стало так цікаво їм, що от я пояснював, як, чому саме цей жест, а не інакший. І стало так цікаво, що навіть волонтери, викладачі, які там були, зацікавились цим, самі стали переводити. Ну, для мене це теж було, знаєте, таке враження, що от дійсно це небайдуже тим людям. І я думаю, що через пару років, коли ці діти виростуть, вони також або пройдуть якісь курси, або ще щось, для того, щоб в подальшому вони теж змогли переводити такі літургії. Тому що я, як клірик єпархії, зрозуміло, що в більшій степені знаходжусь в алтарі. І проводити літургію для них в мене немає стільки такої можливості, звичайно. А потрібно, щоб був і сурдопереводчик, щоб паралельно переводив літургію. Важливою, безсумнівно, складовою є участь людей з вадами слуху в богослужбовому житті церкви. Їхня участь в таїнствах на сьогоднішній день яким чином відбувається? Ось цікаво, наприклад, сповідь, те, що єднає нас з Богом, з Творцем. Як це тепер є і, можливо, знаєте практику в інших містах? Як могло б це бути? Дивіться, зараз сповідь відбувається так. Нечуючі люди пишуть на листочку свої гріхи. Вони підходять до священника, священник перечитує ці їхні гріхи і єже побачу, читає розрішительну молитву. Але як би це мало правильно відбуватись? Тому що, звичайно, перечитаючи гріхи, священник змахнув головою і все там. Вони не відчули тієї духовної підтримки, яка мала бути на таїнстві сповіді. Звичайно, мав би бути якийсь, якщо й потрібен, моральний додаток до цієї сповіді. І тому... на вас якусь настанову, так? Так, звичайно. І як я бачив, як відбувається сповідь в Києві, в Іонінському монастирі, де і сповідує протоиерей Григорій Крижановський, духовник Київської общини глухих, сповідь відбувається так. На мові жестів вони спілкуються, тобто люди з вадами слуху розповідають про свої гріхи на мові жестів. Священник знає мову жестів, звичайно, він говорить з ними, спілкується і потім дає якісь моральні настанови, щоб людина розуміла, для чого вона кається, чому це вона робить, і зрозуміло, що якщо вона кається в цих гріхах, священник дає якусь настанову, щоб вона більше або так не робила, або ще щось. І дуже цікаво, що далі відбувається. Священник читає розрішительну молитву на мові жестів. Тобто людина, бачачи, що священник дав їй моральну настанову, потім читає не просто молитву про себе, а показує їй, що він там читає, і благословляє її. Оце дуже важливий момент в таїнстві сповіді. Я думаю, що коли люди з вадами слуху от так поісповідувались, дійсно вони отримали духовне задоволення, як кажуть, від цієї сповіді. Дай Боже, щоб таке стало реальністю і в нашій єпархії. Я думаю, що, можливо, з роками в нашій практиці теж таке буде. Нагадуємо вам, шановні телеглядачі, що темою нинішнього ефіру є люди з вадами слуху в церкві, а спілкуємось ми з деяконом Тарасієм Шелельо, який є сурдоперекладачем богослужінь для людей з вадами слуху. На жаль, на сьогоднішній день на Закарпатті відчувається брак відповідних фахівців щодо профілю сурдоперекладачів. До прикладу, священнослужителів з даним профілем можна перерахувати на пальцях однієї руки. Чому так є і чи можна змінити якось цю ситуацію? Звичайно, можна. Яким чином? Одним, хто займається тільки
навчанням семінаристів – це тільки одна Київська духовна академія, де вивчають курс основи жестової мови. Звичайно, що цих знань, щоб перекладувати зразу літургію, молебни, щоб працювати з глухими, недостатньо. Кожен семінарист індивідуально має сам вчитися перекладати, вчитися якісь молитви, ще щось для того, щоб він міг повноцінно спілкуватись з глухими людьми. Зараз, на даний момент, майже в кожному класі, тому що в Київській духовній академії і семінарії багато вчиться наших земляків з Закарпаття. І вони також вивчають мову жестів, але їм потрібно дійсно трошки відповідальності і відповідально ставитись до цього. І якби хтось ще хотів таким займатися, звичайно, можна було б і побільшало було б священнослужителів, які б цим займалися. Тобто ви готові ділитися своїми знаннями, досвідом і зі священниками, да, деяконами? Звичайно, звичайно. Зі мною діляться, а як я не буду ділитися? Наприкінці вересня в Мукачівській православній єпархії відбудеться чергова місіонерська літургія, яку ви будете перекладати мовою жестів. Дуже цікаво, хто саме з нечуючих людей візьме в ній участь, маю на увазі, з якого району Закарпаття та в якому складі кількісному. Ви мене, Оля, якраз опередили, я хотів розповісти про це. Так, дійсно, пару днів назад я підходив до владики, спілкувався з ним на цю тему. Він благословив, щоб місіонерська літургія проходила також і для людей, які мають вади слуху, з сурдоперекладом. Скільки буде людей, наразі сказати не можу конкретно, тому що це ще, ну, як кажуть, проєкт. І це вже буде відомо, ну, трошки далі, тому що зібрати глухих людей, повірте, це не так просто. Тому що зібрати простих людей доволі просто. Там дзвонились, ще щось. А щоб зібрати нечуючих людей, до прикладу, навіть 10 чоловік, потрібно кожному написати смс-ку, списатись, де буде проходити літургія, як туди добратись, якщо буде автобус, на яку годину. Там, і, ну, моменти такі, які потрібно довго описувати в смс-ках. Людський фактор спрацьовує. Так, звичайно. І тому нелегко зібрати таких людей. Я взагалі, коли перший раз збирав літургію, це просто це для мене було найбільше найважчим таким моментом. І тому наразі сказати конкретно не можу. Хотіло б, ну, щоб було найбільше людей, щоб кожен зміг помолитися, щось взяти для себе. Тим більше помолитися своїм архієреям, не кожен має таку можливість. А якщо зібрати таких людей, щоб вони помолилися зі своїм архієреєм, я думаю, що ці люди зразу б, ну, отримали таку не лише духовну втіху, а і самі б утішились із-за того, що от їх архієрей їх любить і піклується за них. Чи маєте якісь приклади з життя нечуючих людей, коли саме така співпраця, ну не співпраця, а взаємодія з церквою допомогла їм в житті? Можливо, змінити хід свій світогляд, хід думок? Можливо, ви були от і в Києві, жили певний період, можливо, тоді таке було, або може навіть на Закарпатті? Ну, звичайно, люди, які перший раз приходять в церкву, знечуючих, вони дивляться на це зовсім по-іншому. Тому що дуже багато нечуючих людей і на сьогоднішній день вони просто уходять в протестантизм, до баптистів, ще і в інші конфесії. До речі, там це дуже поширено, так. Розвивається. Так, так, розвивається. І в нас дійсно цього немає. І якби ми дійсно на цьому почали розвиватись, я думаю, що можна було б всіх їх залучити до церкви. Вони всі є хрещені, тому що, звичайно, що на Закарпатті протестантизм процвітає, але вони самі бачать, що таке
протестантизм і що таке православ'я. Тому що коли я зараз проводив літургію в сільці, було багато протестантів. І от люди вже з віком, з досвідом, які також ходили до протестантів, вони бачили літургію, я їм пояснював, і дійсно розуміли, що таке православна церква, хто такий для них Господь, і бачили відмінність протестантизму від православ'я. А ви самі знаєте, що дуже велика відмінність. Чи не відчуваєте ви себе тут як один в полі воїн у цій сфері? Ні, звичайно, не відчуваю, тому що дуже велика підтримка. Підтримка, звичайно, наш правящий дорогий архієрей, високопреосвященніший Феодор, архієпископ Мукачівський Ужгородський, завжди підтримує мене в цьому. І не було такого моменту, щоб я звернувся до владики, владико благословить служити там молебен чи літургію, щоб він не благословив. Такого ніколи не було. Тим більше всі священники мене в цьому підтримують. Вони кажуть, що да, дійсно, це потрібно в церкві. А як люди реагують, звичайні? Ви знаєте, коли я робив в себе в селі перший раз літургію, от я також думав, от як подумають на це люди? Люди дуже хорошо відреагують на це, тому що вони розуміють, що ці люди, от для них також потрібно, церква має за них дбати, так. А не лише про простих людей, які спілкуються мовою слів. Які завдання ви ставите перед собою на майбутнє? Ну, звичайно, я хотів би, щоб в нас була спільнота глухих, так само, як, по прикладу, в Києві є, тому що це потрібно. Як ви сказали, статистику у нас є 2000 глухих, які проживають на Закарпатті. Це дуже багато. І мінімум один приход, я думаю, мав би бути, щоб служилось кожну неділю на мові жестів. Якби, ну, якщо не кожну неділю, то хоча б там два рази, там раз в два тижні або ще якось. Якщо нас нині дивляться сурдоперекладачі, чи, можливо, навіть хтось переглядає з нечуючих осіб і зацікавилися даною темою, можливо, комусь буде потрібна ваша порада чи консультація, як з вами зв'язатися? Ну, звичайно, мене можна знайти в інтернеті, в Фейсбуку. Я підписаний як Тарас Шалельо. Тому кожен може долучитись, написати там і зв'язатися зі мною. Час ефіру нашої передачі добігає до свого завершення. На сам кінець нашої розмови, отець Тарасій, хотілося попросити вас звернутися до всіх наших глядачів, а також до тих людей, які не чують. Дякую вам, Ольга. Я хочу сказати всім своїм дорогим нечуючим людям, віруйте Богу, ходіть в храм Божий, моліться до Нього, і тоді все у вас буде добре. Ну, а вам, шановні телеглядачі, нагадуємо, що наші телепередачі «Духовне джерело» ви завжди можете переглянути і в записі на офіційному каналі Мукачівської православної єпархії «Синопсис ТВ», що на Ютубі. Також просимо вас надсилати свої запитання та побажання щодо нових тем нашої передачі. Завжди залишаємось людьми і допомагаємо тим, хто поряд з нами. Усього вам найкращого, до наступних зустрічей в ефірі!